концертом академічного симфонічного оркестру та святковим феєрверком, дозвіл на який надали на засіданні виконкому. Так у Чернігові відзначатимуть День міста. 26.09 вересня під час святкування Дня міста заплановано проведення салюту, тому виникла необхідність отримати відповідне погодження від виконавчого комітету Чернігівської міської ради. Це, мабуть, перший випадок в історії Чернігова, коли хтось за цим погодженням звернувся, але ми, як міська влада, маємо показувати приклад і не порушувати прийняті нами рішення. Без великих концертів, без великих заходів, але все одно урочисто День міста ми відсвяткуємо. Від великого концерту Монаціка місто відмовилося у зв'язку з поширенням коронавірусної інфекції, аби не створювати великого скупчення людей. Натомість суботнього дня, крім симфонічного оркестру та салюту, містяни зможуть насолодитися ще й виступами чернігівських талантів в рамках фестивалю «Чернігів The Best». Ми просимо людей не скупчуватися в одному місці, його буде видно з різних локацій, тому не обов'язково всім в цей час знаходитися на Красній площі. Скасували цього року і традиційний парад оркестрів від Красної площі до підніжжя Катерининської церкви. Натомість ці колективи індивідуально розважатимуть містян у різних мікрорайонах у неділю 27 вересня. Не святковий салют, ні сцена, на якій буде проходити фестиваль «Чернігів The Best», не оплачується жодної копійки з бюджету міста. Також рішенням виконкому утворено конкурсні комісії для проведення відбору кандидатів на зайняття посад генеральних директорів в лікарні номер 2 та 4, другій дитячій поліклініці, а також стомат-поліклініці та пологовому будинку. У нас конкурс відкритий і всі, хто відповідає вимогам саме там законодавства, скажімо так, і вимогам рішень виконкому по оголошенню конкурсу, може до 9 жовтня в управління охорони здоров'я звертатися і пробувати свої сили на заміщення вакантних посад головних лікарів.